Джеймс Капріні приїхав до України з Англії у лютому минулого року, аби вступити до лав інтернаціонального батальйону. Втім, розповідає чоловік, знайомі переконали його не воювати, а розпочати волонтерську діяльність. З вміннями, які я маю, з допомогою інших британців, я можу допомагати військовим, цивільним. Я можу привозити медичну допомогу, знаходити необхідні речі в Англії, Австралії, Америці, зв'язуватися з людьми в різних країнах та привозити усе це до України. І я це робив і роблю. Торік Джеймс познайомився із запоріжанкою Наталією та вирішив переїхати до неї зі Львова. Почав надавати гуманітарну допомогу цивільним, які живуть поблизу з лінією фронту, та військовим, які боронять запорізький напрямок. 22 березня, коли допомагав на місці влучання ворожої ракети в запорізьку багатоповерхівку, Джеймса зупинили поліцейські. Я показав документи, як і завжди. І він дивиться документи, його починає трусити. Я маю штамп у паспорті, але він затерся з часом, тож не був ідеально чистим. Поліцейський зробив купу дзвінків, тримаючи руку на пістолеті, а потім сказав, що я заарештований, бо є терористом і нелегалом. Джеймс розповідає, надав правоохоронцям усі документи, які свідчать про його діяльність в Україні та підтверджують легальне перебування тут. Втім, за словами міграційної служби, він вчасно їх не подовжив, через що йому виписали штраф та попросили виїхати з України щонайменше на 3 місяці. Якщо я сьогодні поїду, солдати не отримують дрони, генератор. Дрони і генератори, можливо, врятують їхнє життя. І це лише 2 речі. Дрібна частина того, над чим ми з командою працюємо, ризикуючи власними життями. Адвокат волонтера Дмитро Яма зазначає, Джеймс дійсно порушив закон, вчасно не подовживши дії документів. Втім, за законодавством має пом'якшувальний фактор. Це порушення, по-перше, незначне, а по-друге, воно вчинено в умовах воєнного стану особою, яка займається активно допомогою і фронту, і тилу. І відповідно законодавчі норми дозволяли компетентним особам міграційної служби або обмежитися усним зауваженням і закрити цю справу у зв'язку з тим, що вона малозначна. А по-друге, існує в юриспруденції і в кодексі про адміністративні правопорушення, зокрема, поняття крайньої необхідності. Це теж обставини, коли захищають люди свою незалежність, захищають кордони країни. Нині, розповідає Дмитро Яма, Джеймс намагається подати заяву до міграційної служби, аби подовжити дію документів на перебування в Україні. Проте її не приймають під різними приводами. Джеймс досі не може поновити документи. Йому відмовляють під різноманітними, суто, відверто кажучи, дитячими приводами. Перший раз побачили, що якась циферка на паспорті підтікає. Це була перша дитяча відмовка. Офіційно, до речі, ніяк не оформлена. Наступного дня йому запропонували заповнити заяву, але не на бланку, який передбачений нормативними актами, а просто на папірці. Тобто знову створили умови, щоб відмовити. Адвокат зазначає, вже оформили позов до відділу Державної міграційної служби та направили його до Орджонікідзевського районного суду Запоріжжя. Які терміни перебування іноземних волонтерів в Україні та які покарання передбачено, якщо їх порушити, кореспонденти Суспільного надіслали запит до управління Державної міграційної служби в Запорізькій області. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.